Отже, сьогодні ми виконуємо третє індивідуальне завдання з Excel. Відкриємо файли, завантажимо на комп'ютер наше завдання. Відкриємо за допомогою вкладки «Загрузки» це завдання. По-перше, необхідно створити наступний лист, тобто аркуш, та задати йому назву завдання 3. Після цього необхідно зробити ось таку таблицю. Я, якщо нам дозволяє цей редактор, здублюю деякі камірки з інформацією. Я вам нагадую, що кожна чарунка повинна містити окремий зміст. Якщо він завеликий за чарунки, використовуйте регулятори довжини цих чарунок. Тобто подвійним клацанням на межу між цими чарунками ви збільшуєте по наповненню зміст. Отже, ця робота присвячена можливості користатись абсолютним та відносним домінуванням чарунок, використанням формул та відповідно фільтрацією даних. Використовуємо автозаповнення до потрібного. Це база невеличка, яка є змістом назв морепродуктів. Отже, після того, як ви її заповните, після пункту іменування у нас є пункт, який демонструє дати. А для того, щоб ці чарунки відповідним чином відображали дати, необхідно задати явно тип даних для цих чарунок. Для цього, по-перше, потрібно ці чарунки виділити, натиснути комбінацію Ctrl-1 та обрати дата, тип даних та відповідний шаблон. Наприклад, ось такий шаблон. Там є тип. Наприклад, у такому форматі додаємо дати та відповідний формат ось такий. Тобто, можливо обрати інші якісь дати. Декілька ось таких дат, декілька інших дат. А надалі кількість, вага, заповнюйте відповідно до завдання. Ціна. Теж заповнюєте відповідно до завдання.
Далі є ціна закупівлі. В заданні вказано, що потрібно на першій сторінці ввести курс долара. Ну, нехай буде 27 на даний випадок. Отже, у пункті ціна ми вводимо формулу у гривнях. Ділимо на значення, яке знаходиться на першому аркуші, та натискаємо Enter. Подивитись, яким чином відображається у відповідному полі формули цей елемент. Отже, якщо дане використовується з іншого аркуша, потрібно перед назвою чарунку встановити назву цього аркуша та ось такий знак. Якщо ми скористаємося автозаповненням, в нас буде відображатися помилка, тому що тут ми використовуємо наступне значення ціни, а на першому аркуші є тільки одна чарунка з цим курсом. Отже, необхідно закріпити цю чарунку, щоб вона далі не протягувалася. Це робиться за допомогою ось такого символу. Перед назвою відповідного рядка та відповідної строки. А після цього, як ви закріпите ось таким чином, ця чарунка автозаповнення буде являтися постійною. Отже, це абсолютна адресація чарунок. Адресація, коли немає відповідних знаків долара, це відносна адресація. Отже, якщо ми скористаємось таким чином автозаповненням, буде використовуватися єдине значення цього елементу. Ціна закупівлі. Пугова ціна. Отже, помножимо ціну закупівлі на кількість проданих кілограмів та скористаємося автозаповненням. Ціна продажу дорівнює закупівлі плюс 20%. Отже, пишемо ось це значення плюс це значення помножимо на 0,2. Ітоги закупівлі – це ціна продажу помножена на кількість проданого товару. А далі потрібно цю таблицю відповідним чином відформатувати. Отже, виділяємо таблицю, натискаємо Ctrl-1, на вкладинці праці з кордонами, з границями, відповідним чином її обробляємо. І наступне, що потрібно зробити у цьому завданні, це дублювати два рази та відфільтрувати за алфавитом та за ціною. Виділили Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. По-перше, фільтрація за алфавитом. Виділимо та скористаємось за алфавитом
розповсюдження на весь діапазон. Натискаємо клавішу сортировка. А отже, це перша таблиця. Таблиця відсортирована, а інша таблиця нехай буде відсортирована за ціною продажу. Таким ж самим чином. Пробачте. Ось таким чином. Отже, завдання виконано. Але для того, щоб більш красиво була оформлена таблиця, скористуємось Ctrl-1 та оберемо числовий формат відображення цих даних та встановимо два знака після десяткового розподілу. Усе, завдання виконано. До побачення, нехай вам щастить.